Вітаю! В ефірі телеканалу «Віта» новини. Сьогодні говоримо про таке. Наступ на корупцію – крок перший. Вінницькі прозорі – національна епідемія. Поствоєнний синдром – допомога психологів. Президентський законопроект про створення антикорупційного бюро ухвалила Верховна Рада у першому читанні. За нього проголосувало 278 обранців. Як пояснив прем'єр-міністр Арсеній Яценюк, завданням бюро буде боротьба з корупцією у вищих ешелонах влади. Тобто розслідування злочинів, вчинених міністрами, депутатами, держслужбовцями першої-третьої категорії, суддями, працівниками Генпрокуратури, військовими вищого офіцерського складу, керівниками держпідприємств. Крім того, спеціальна комісія буде моніторити доходи та витрати таких держслужбовців. За альтернативний законопроект авторства депутата Сергія Пашинського нардепи голосувати не стали. Вирішили важливі положення з нього використати при підготовці президентського закону до другого читання. Остаточний варіант обіцяють представити в найближчі строки, попередньо 14 жовтня. Він буде передбачати введення обов'язкового електронного декларування всіх державних чиновників першої і третьої категорії. Тобто електронна декларація по доходам і витратам всіх чиновників. Так само будь-яка людина може отримати доступ до цієї електронної декларації. Крім того, розширюється взагалі перелік, що декларується. В тому числі будуть декларуватися і дорогоцінності, і метали, тобто те, що і готівкова валюта, і готівка як така, те, що не попадає в поточну декларацію. Прозорі офіси на зразок вінницьких вже до кінця наступного року мають з'явитися по всій Україні. Такі зміни передбачені реформою адміністративних послуг, що входять до стратегії президента 2020. Сьогодні держава надає громадянам та організаціям більше як 1500 різноманітних дозволів. Планується скоротити цей список у 30 разів. До того ж, відповідно до вищеназваної реформи, права на оформлення 42 послуг передадуть місцевим громадам. Серед них реєстрація місця проживання, автотранспорту та бізнесу. На місцях також вирішуватимуть питання містобудування і архітектури. Всі надходження від сервісу залишатимуться в місцевих бюджетах. Що за система, яка створена сьогодні, коли ні землю, ні майно, ні авто, ні шлюб неможливо зареєструвати в органах місцевого самоврядування? З яких таких причин це все було забрано? Я вам скажу, з однієї побудувати дуже жорстку корупційну вертикаль, що всі повинні були платити в Київ. Це теж треба зламати. Це все впливає на погіршення якості життя на території. Прокоментував віце-прем'єр-міністр і ситуацію з виборами Вінницького міського голови. Ця тема широко мусується у колах місцевих політиків, починаючи від 27 лютого, з моменту, коли Володимир Гройсман прийняв рішення покинути крісло мера та перейти працювати до уряду. Я думаю, що це дуже справедливо обирати того, хто буде достойний вашої довіри. І сьогодні все те, що стосувалося мене особисто, я написав заяву, я подав у відставку. А питання далі за міською радою, за Верховною Радою. Але я знову ж таки підкреслюю, що, напевно, ця Верховна Рада, навіть була зареєстрована постанова про перевибори в парламенті, але вона не була проголосована. Тому це питання до парламенту. І я думаю, що як тільки з'явиться можливість реально це зробити, це буде зроблено в найближчий час. В Україні відбувається олігархізація медіа. Про це заявляють відомі журналісти Сергій Лещенко та Мустафа Наєм. У Вінниці вони провели професійну дискусію з колегами щодо впливу телебачення на громадську думку. За словами столичних медійників, якщо раніше була централізована цензура, яка виходила зі стін адміністрації президента, то сьогодні її продукують власники телеканалів. На сьогодні вплив олігархів як окремих персоналів став навіть більше, ніж був в часи Януковича, тому що кожен з них має свій батальйон, свій телеканал, своїх політологів, які ходять на канал і розказують під виглядом незалежних експертів, свої депутати. І все це закінчується тим, що ми замість одного олігарха Януковича отримали багато дрібніших олігархів, які так само переслідують свої приватні комерційні інтереси. Альтернативою олігархічним кланам з часом може стати громадське телебачення, вважають медіаексперти. Зі зміною статусу із журналістського на законотворчий ініціюватимуть заборону політичної комерційної реклами на ТБ. Підрахували, в президентську кампанію на неї лише офіційно витратили понад 80 мільйонів гривень. Я уверен, що ні один случай нарушення прав журналістів
не дачи информации журналистам. Мы будем это контролировать. Мы будем помогать этому. Мне это надо было, когда я был журналистом. И это вопрос не цеховой, это вопрос уже, знаете, солидарности просто нас, как бывших коллег. Дякую, що з нами. Далі у випуску. Тепло сердець і буржуйки – порятунок солдатів. Відмова від газу – прогрес чи катастрофа? Путіну 62, вінчани знизли тихим. Ладижин скорочує об'єми використання газу. Школи та садочки міста цьогоріч перевели на твердопаливні котли. Тож зиму планують пережити в теплі, на вугіллі та дровах. У ладижинській мерії запевняють, така модернізація не лише 100% гарантія тепла, а й значна економія грошей. Подробиці у сюжеті Лариси Бондар. Альтернативу російському газу шукають у Ладижині. Теплопостачання міста вже понад 40 років забезпечує.